Мої вітаннячка, друзяки. Коротше, кругом бігом, бігом збираюсь. Позвонила тільки що людина. Каже, це там скупка старих речей. Я кажу, ну да, скупка старих речей. Скажіть, будь ласка, ми отут після мами, типу, освобождаємо хату, може вам щось зацікавить. В общем, ну, а ми ж то знаємо. Освобождаємо хату. Значить, можна купити багато і дешево. Прошло нас освобождаємо хату, ви пам'ятаєте, да, що Жека 2 неділі там збирав. Коротше, в общем, зараз буду збиратися, вже почав діватись, поїду, подивлюся, що ж там за така собі хата і що ж ми там з вами зможемо купити. Сьогодні таке коротеньке відео, покажу вам тільки, що мені вдалося взяти, якщо щось вдасться взяти. Тому що відверто скажу, ви ж знаєте, що завжди дзвонять, розказують, що куча всього є, а по факту приїжджаєш, а там такі імена. Бубновий. Так що, зараз поїдемо, подивимося і покажу вам, що мені вдалося купити і взагалі. Ну, якщо буде можливість там знімати, то я обов'язково це зроблю. Думаю, ну висуну нос, подивлюсь, що там на дворі твориться. Холодно, не холодно на вечір. Ну, вроді зашибательськи, вже трошки весною попахує. Ну, пізно починає темніти. Коротше, все, полетів я. Ну що, друзяки, приїхав я додому. Коротше, звісно, я там трошки губу розкатав собі, а то вже там буде щось чогось багато, но є там хрусталь, є фарфор. До речі, стоїть там дуже цікавий чайний сервіз. Дуже цікавий. Я, на жаль, просто взяв одну чашку, там затерте трошки клеймо. Ну, як сказав власник, це, каже, мама привозила з Пітера ще там колись давно. Ну, в общем, суть в тому, що дуже-дуже тоненький фарфор, взагалі прям тонюсенький. Ну, ми домовились на завтра, що я завтра на 10-ту годину приїду забирати його, тому що я просто приїхав, в мене ні ящиків нема, тим більше я ж після операції сам це реалізувати не зможу. Тому завтра я візьму з собою Серегу. І поїду з Серегою, вирішу це питання. А сьогодні я забрав тут... Ну, сьогодні я взяв одну класну картину. Доволі велику. Більш-менш сучасну, 90-х років. Коротше, покажу вам, все покажу. І взяв, як завжди, біжутерії. Попались тут трошки жемчугу. І театральний бінокль. Коротше, давайте, що балакать, зараз все вам покажу. Так, дивіться. Це такий кульочок з жемчугом. Тут дві нитки такі тоненькі, і одна оця доволі цікава. Непоганий жемчуг. Це не річний, мені здається. Тому що такий розоватий відтінок іде, в общем, прикольний. І такі тоненькі, це теж справжній жемчуг. І оце вже тільки викладав і побачив, ще отут в кульочку лежали отакі от сережечки, гвоздики, теж з жемчугу натурального. Я ще навіть їх не доставав, тому що сам тільки-тільки їх побачив. Тут трошки брошок таких є. Оця якась така непонятна брошечка, кулончик. Два в одному. Не зовсім розумію її. В общем, отаке. І так і мотлох. Така цепочка ще не перевіряв. Можливо, срібна. Теж перший раз, чесно говоря, таку бачу. Ну, така, з таким утолщенням по центру. Коротше, в общем, отакий. І отакий театральний бінокль, дуже в шикарному стані, взагалі в ідеальнішому стані, з рідною сумочкою шкіряною.
В общем, дуже прикольний біноклик такий. Я думаю, що він нас не затримає. Цього картину кошка розглядає. Коротше, і покажу вам картину. Коротше, от така картина. Вже разом з п'яткою будете дивитись на неї. От така. Називається картина «Отдих». Художник М'якян. Я вже трошки занирнув в Google. Коротше, в 90-х роках цей художник був доволі популярний. Потім він там трошки, типу, поміняв стиль. І десь, коротше, так це йому і не допомогло, скажімо так, добитися більшої популярності, ніж ті часи, коли він малював іменно отаке, в такому стилі. Тому нам повезло, попалась от така картинка. Є автограф. М'якян, 91-й рік. В общем, от така робота. Дуже прикольна. Мені так вона сподобалась. Кому цікаво, заходьте, я виставив її на Віоліті. Ну, я дуже сумніваюся, що вона на Віоліті. Взагалі там хтось почне робити ставки. Ця картина, я думаю, скоріш за все продасться на базарі, тому що її треба бачити вживу. Вона взагалі крутіша. Оце таке вам сьогодні коротеньке відео зробив по своїм похождінням сьогоднішнім. Нічого такого сверхъестественного, но картина прикольна. Завтра поїдемо ще раз на ту хату, заберемо посуду і покажу вам сервіз. Сервіз мені дійсно дуже сподобався. Я думаю, що це буде якийсь старенький, цікавий сервізик. Так що отакі справи. Отака сьогодні закупочка, невеличка, но на мій погляд дуже прикольно. Це ще не кінець. Вирішив я, коротше, думаю, вже, блін, з'їжджу вранці, заберу сервіз і вже тоді закінчу відео. В общем, тільки що був на цій квартирі, заїхав, там забрав ще бокали, рюмки, декілька ваз. В общем, парочку срібних кілець стареньких. От таких от дві картинки. Бачите, один пейзажик, другий таке кухонне масло і пастель. В общем, і забрав сервіз. Сервіз, коротше, оказується, це Ріжський фарфоровий завод. Чайний сервіз Сігулда. Коротше, дуже тоненький фарфор. Зараз, коротше, вам покажу все. От такий сервізик, бачите, аж світиться. От на світ ставиш, він аж просвіщається. Дуже тонесенький фарфорчик. В принципі, красиве виконання. Комплект повний. По-моєму, даже ще одна сьома чашечка є на запас. Скажу відверто, я його ще так пристально не передивлявся, тому що забирав так гамузом по-бистренькому. Ну, все окремо, кожний предмет завернув. Ось, бачите, Ріжський порцеляновий завод. От така от красота. Ну, він аж просто світиться. Просто світиться. Дуже гарний. Ну, звісно, я бачив і красивіше, але в цілому такий фарфор зараз не кожен день зустрічається. Тому, кому цікаво, пишіть. От такий от красавчик. Так що оце така закупочка, коротше. В цілому вийшло за два рази. Я, в принципі, задоволений. Картинки зараз ще буду пробивати, тому що обидві картинки з автографами. Одна 61-го року. Може буде навіть щось цікаве. Подивимося, що там за художник. Вже пізніше, якщо що, розкажу. Якось так. Ну все, от тепер на цьому кінець відео. Все, всіх обняв.